10 років російсько-української війни. Саме 20 лютого 2014 року російські війська розпочали вторгнення з окупації Криму. Тоді ще ховаючись під балаклавами і без розпізнавальних знаків. Першими на дорогах півострова з'явилися камуфльовані вантажівки без номерних знаків і озброєні окупанти, яких російська пропаганда охрестила «зеленими чоловічками». Далі були блокування українських військових частин, захоплення адміністративних будівель і запеклий спротив під стінами Верховної Ради Криму, а невдовзі окупація і полювання на незгодних. Попри численні облави, затримання, викрадення і тортури, Крим чинить спротив і через десятиріччя неволі. Попри спроби Росії переконати у тотальній підтримці кримчан, окупанти самі зізнаються у щоденних затриманнях, як вони кажуть, ждунів. За синьо-жовтий манікюр, жовті стрічки та тризуб з тамгою і за підтримку Сил оборони України, які щодня нищать ворога на шляху до визволення Криму та всіх українських земель. На відкриття соборної мечеті в Ахмеджиті запросили ватажка росіян Владіміра Путіна. Про це російським пропагандистам заявив окупаційний муфтій Духовного управління мусульман Криму Еміралі Аблаєв. Він подякував воєнному злочинцю за особисте сприяння у зведенні мечеті, закладеної ще до окупації, та звинуватив Україну у нібито розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Сам Еміралі Аблаєв, нагадаю, підозрюється прокуратурою Криму у виправданні війни та звеличуванні оккупантов. Тогда, в 2015 году, моей единственной просьбой к президенту было строительство соборной мечети. Президент тогда сказал, что окажет поддержку. Сегодня мы уже находимся в мечети и вспоминаем первые шаги ее строительства. Хочу выразить огромную благодарность президенту и главе Крыма Сергею Валерьевичу Аксенову. Відкриття соборної мечеті в Ахмеджиті переносили не один рік. Тепер же її присвятили 10-тим роковинам окупації Криму. Згідно з проєктом, затвердженим у 2011 році, Велика Соборна мечеть мала стати найбільшою та найвищою в Криму, з 4 мінаретами заввишки у 58 метрів. За задумом, усередині розмістяться до 4 тисяч вірян. З 2015 року, коли за будівництво Джума-Джамі в Ахмеджиті взялася окупаційна влада, проєкт перетворився на пропагандистський. Наприкінці минулого року окупаційний муфтій Криму Еміралі Аблаєв провів усередині першу службу, але офіційне відкриття вкотре відклали. З цієї нагоди окупаційна влада Криму хотіла запросити навіть президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Пляж Аквамарин в Ак'ярі всіяний мертвими птахами та дельфінами. Моторошне видовище зафільмували місцеві жителі. Ще щонайменше 6 савців викинулося на берег на початку лютого. Тільки за 2022 рік науковці зафіксували щонайменше 1000 випадків викиду живих дельфінів та інших китоподібних на узбережжі Азовського та Чорного морів. Екологи пов'язують це з війною, розв'язаною Росією, а саме з маневруванням військових кораблів. Сонари, якими вони користуються, створюють потужні сигнали, які вбивають дельфінів. Осередки сірководню виявили в окупованому Ак'ярі і Кезлеві. Про це бідкається директор Морського гідрофізичного інституту Російської академії наук Сергій Коновалов. Він пов'язує забруднення зі збільшенням стоків і добрив на узбережжі. Російський науковець, щоправда, пов'язує це з нібито численними туристами в Криму. При цьому не помітив забруднень через зливи в море на південному узбережжі Криму. Імама Ісмаїла Юрдамова виправдали.
Перед тим його оштрафували на 8 тисяч рублів за нібито незаконну місіонерську діяльність. Утім, неочікувано аргументи захисту почув окупаційний Кіровський райсуд Криму, розповів Кримській солідарності юрист Рустем Камілєв. Імам Юрдамов заявив, що багато років виконував релігійні обряди у селі Джумайлі Іслям-Терецького району на прохання жителів громади. Самый главный момент то, что в мечети для проведения обрядов люди могут выбрать кого-то из своего числа для того, чтобы этот человек мог провести какой-то молебен, это, допустим, пятничный, или же Ураза Байрам, или же праздничная молитва, да, допустим. Вот. И Исмаил Ага пояснил, что люди выбрали этого человека, и на протяжении 20 или 30 лет он это делал. Жителі Джумайлі, які приїхали підтримати Ісмаїла Юрдамова, вважають, що обраний громадою імам дошкуляє окупаційному муфтію Еміралі Аблаєву. Ісмаїл Юрдамов постійно підтримує кримсько-татарських бранців на судилищах в Криму та російському Ростові-на-Дону, а також публічно виступає на їх підтримку від імені громади Джумайлі. На протяжении последних лет 5-6 лет к нему все время приходили и предлагали ему подписать какую-то бумагу, чтобы он законно. Он отказывался и говорил: представьте другого имама, я отказываюсь от того, чтобы что-то подписывать. Озброєні автоматами російські силовики обшукали оселю імама Ісмаїла Юрдамова 13 грудня минулого року. Тоді ж склали протокол за нібито незаконну місіонерську діяльність. Обшуки у представників непідконтрольних окупантам релігійних громад у Криму – не рідкість. У листопаді десятки озброєних силовиків приходили з облавами до незалежної релігійної громади Алушта. Тоді окупаційний центр протидії екстремізму також цікавився, чому кримці відмовляються підпорядкуватися фейковому муфтіяту. Шостий щорічний онлайн-диктант кримсько-татарською відбудеться 21 лютого у Міжнародний день рідної мови. Автор цьогорічного тексту – політв'язень Асан Ахтемов. Долучитися до написання можна о 7:00 вечора за кримським часом, відкривши сторінку громадської ініціативи «Нефес» на YouTube-каналі або Facebook. Текст, написаний від руки латинкою або кирилицею, чекатимуть на електронній пошті «Нефес» до 7:00 вечора 22 лютого. У листі слід вказати своє ім'я, місто, номер телефону та посилання на соцмережі. З 2022 року онлайн-диктант кримсько-татарською мовою присвячують членам команди «Нефес», першому заступнику голови меджлісу Наріману Джелялу та активістам, двоюрідним братам Асану і Азізу Ахтемовим. Російські окупанти незаконно засудили їх до 17, 15 і 13 років колонії суворого режиму за нібито диверсію на газопроводі, який живить російську військову частину у Перевальному біля Акмеджита.